Зараз почнеться наша зустріч з промовою президента Зеленського. Шановні пані та панове, найбільшій світовій демократії у вашій особі, передусім я хочу подякувати канцлеру Шольцу та німецькому головуванню за можливість звернутися до вас сьогодні, на цьому терміновому саміті. Сьогодні рівно місяць спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Росії, яка була колись у цьому форматі із передовими демократіями. Тоді Велика Сімка була Великою Вісімкою, і було дуже багато сподівань на її участь, на діалог із Росією. Хочу підкреслити, що більшість тих сподівань, як і місце поруч з групою Семи, Росія отримала авансом, і досі на цей аванс не напрацювала. Але цей та інші подібні аванси створили у керівництві Росії враження, ніби їм все зійде з рук. За минулі роки російська держава встигла створити таку кількість криз і таку нестабільність, що зараз це перетворилось на головну проблему для всього світу, на проблему, яка тільки наростає. І ми з вами ще не здогадуємось навіть, скільки ще таких термінових самітів доведеться провести, перш ніж створені Росією проблеми будуть вирішені. Європа переживає війну, кожен день якої сповнений воєнними злочинами російських військ. Сьогодні вранці я отримав інформацію про те, що російські війська застосували проти мирних людей в Україні фосфорні бомби. Цілком реальна загроза масштабного застосування Росією хімічної зброї на території України. Ми намагаємось з'ясувати точну кількість депортованих українців, людей, яких Росія примусово щоденно вивозить на свою територію, позбавляє документів, все забирається, засобів зв'язку і розподіляє по своїм регіонам. І навіть ще потім намагається мобілізувати їх в свою армію. Незаконно викрадає дітей, і по наших даних вже більше 2000. Українські міста, Маріуполь, Харків, Чернігів, Охтирка, інші міста виглядають так, ніби сталася глобальна катастрофа. Настільки вони розбиті, дороги з цих міст, по яких рятувалися люди, нагадують знімальний, вибачте, майданчик постапокаліптичного фільму із сотнями спалених та розстріляних машин. Але це дійсно так? Сталася катастрофа, глобальна катастрофа. Росія знищила глобальну архітектуру безпеки, нанесла потужний удар по міжнародним відносинам. Але це тільки початок. За цією війною може прийти глобальна продовольча криза. Чим довше не буде миру в українській землі, тим менше продовольства з України отримає світовий ринок. А отже, у багатьох країнах Азії, Африки, в Європі навіть можуть виникнути надзвичайні проблеми з доступом до базових продуктів, з цінами на продовольство. Це однозначно завершиться політичною дестабілізацією. Може, в цьому також мета російського керівництва? Мені це невідомо. Ми всі повинні діяти негайно. Негайно зупиняти російські війська, прибирати їх з території України. Мир потрібен негайно, поки світ не постав перед ще більшим рівнем проблем. Краще зараз посилити санкції проти Росії настільки, наскільки це треба, щоб зупинити її воєнну машину, ніж потім розбиратись із наслідками продовольчо-політичної безпеки глобальної кризи. Небачених викликів, якщо так, то потрібне повне ембарго на торгівлю з Росією. Потрібно позбавити Росію можливості використовувати GPS на війні. Це дуже важливо, щоб ця система не допомагала російським ракетам і бомбам знищувати мирні міста. Російські банки і, головне, Центробанк Росії повинні отримати повне блокування від глобальної фінансової системи. Воєнні злочинці повинні залишити взагалі без грошей, а їхні заморожені активи повинні перетворитись у тому числі на репарації для відбудови України. Краще зараз дати Україні таку підтримку зброєю, якої ми реально потребуємо, ніж потім шукати зброю ще для інших країн. І ми розуміємо, це і Грузія, Молдова, країни Балтії, Польща, країни Центральної Азії. Чим швидше це станеться саме так,
як ми просимо, тим швидше на сході Європи буде мир. Це у наших інтересах, це і у ваших інтересах, це в інтересах усіх демократій, тому що демократії повинні вміти захищати себе, свобода повинна бути озброєною, життя повинно перемогти смерть. І я підкреслюю, це жодних авансів такій російській державі ніколи знову. Будь-які кроки в її сторону або в сторону будь-якого іншого порушника міжнародного права мають відбуватись тільки після їхніх кроків до миру, до загальновизнаних правил і на основі системи превентивного стримування. І я вдячний вам за це безпрецедентне єднання, за те, що ви рішуче підтримуєте мир для нашої країни, для наших людей. Я вдячний тим з вас, хто старається на всі 100%, щоб зупинити цю війну. Я вірю, ми зможемо це зробити. Ми зможемо зробити вашу групу семи не просто великою сімкою, а великою сімкою миротворців. Що для цього потрібно? Україна дуже, дуже конкретно у відповіді на це питання. Перше, щотижнево посилювати санкції проти російської агресії, поки вона не зупиниться і не поверне нам мир. Друге, взяти участь у створенні нової системи гарантій безпеки для України, для нашого регіону. Реальних гарантій, дієвих, таких, які можуть зупинити будь-якого агресора за 24 години. Ми запропонували створити таке об'єднання Ю-24. Це те, що дійсно потрібне світу. Не тільки для того, щоб превентивно зупиняти війну або бойові дії, які вже почались, але й для того, щоб надавати допомогу державам, які потерпають від стихійного лиха, яким потрібна підтримка під час пандемії, які зіштовхуються з міграційними або продовольчими кризами. Світ потребує нових дієвих альянсів, нових ефективних гарантій. Це здатне підтримати демократії, що розвиваються. Це здатне підтримати економіки в країнах, де ще немає стійких інституцій. І третє, те, що стосується безпосередньо нашої держави і Сходу Європи. Ми повинні разом, якнайшвидше, після війни відновити нашу державу, відбудувати міста, відновити економічне життя, повернути людей. Я пропоную вам участь у такому проєкті відновлення. І я впевнений, що це буде у наших спільних інтересах. Але спочатку озброєння для України, спочатку щотижнево посилювати санкції проти Росії, тобто спочатку мир. У нас є сила, щоб це зробити, у вас є сила, щоб це зробити. Тож хай буде мир. Я вдячний кожному, хто підтримує нас. Дякую вам. Слава Україні! Тримайтеся, будь ласка, і всього найкращого вам. Тримайтеся. Дуже дякую.